Виноситься проект рішення виконавчого комітету про затвердження контингенту мережі Калузької дитячої музичної школи та погодження розміру плати за навчання на 2016-17 навчальний рік. Керуючись відповідною нормативною базою, просимо затвердити контингент Калузької дитячої музичної школи 815 учнів. Затвердити мережу Калузької дитячої музичної школи 146,5 педагогічних ставок. Встановити безоплатне навчання для дітей із багатодітних сімей, де є троє і більше дітей, дітей із малозабезпечених сімей, дітей-інвалідів, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Встановити з 1 вересня розмір плати за навчання в Калузькій дитячій музичній школі на 2016-17 навчальний рік в такому розмірі. Фортепіано – 90 гривень, гітара – 75 гривень, сольний спів – 90 гривень, баян, акордеон, струнно-смичкові інструменти – 40 гривень, духові та ударні інструменти, бандура, цимбали – безоплатно. Встановити пільгу в навчанні в оплаті за навчання в розмірі 50% за рахунок коштів місцевого бюджету для таких категорій. Діти, батьки яких є інвалідами праці, інвалідами загального захворювання першої чи другої групи. Для дітей, батьки яких є інвалідами, інвалідність яких пов'язана з аварією на Чорнобильській атомній електростанції. Для дітей, батьки яких є ветеранами війни, інвалідами, учасниками бойових дій, включаючи учасників АТО. Для дітей напівсиріт. А також для переможців міжнародних, всеукраїнських та регіональних конкурсів, володарів гран-прі та перших місць обласних фестивалів та конкурсів. Хочу зауважити, що рівень оплати в Калузькій дитячій музичній школі є найнижчим не тільки в області, але і по цілій Україні. Так, для прикладу, такі популярні відділи фортепіанний, сольний в інших містах коливається десь 190 гривень оплата. У нас же ж 90. В жодному місті немає безкоштовних відділів. У нас є, що дає змогу створювати відповідні умови для розвитку цього виду мистецтва. Хочу сказати, що наші колективи, що високий професійний рівень наших колективів відзначено на обласному рівні. Ми є першими у рейтингу музичних шкіл області.